У травні цього року у Мукачеві встановили кругові розв'язки в якості експерименту. Тоді у міській раді поінформували, це лише на один місяць, проте діють вони вже близько 3 місяців. Кільця встановили на розі вулиць Валенберга Беляєва, Духновича Стуса, Духновича Миру, Ринковій Духновича, а також на Берегівській Шевченка. Але не всім до вподоби цей так званий експеримент. Вони затримались вже давно, тільки встановлювати мали їх на місяць. То як був як срок такий, щоб термін. Як то буде реагувати, як то люди будуть реагувати на то. А то і аварії зразу виходить, люди не знають на кругому, хто має перший проїхати. На деяких вулицях розв'язки полегшили рух, а на деяких навпаки утворили затори. Через те, що в місті є вузькі вулички і наявність кілець там недоречна, великогабаритні машини не здатні маневрувати через брак місця. Наскільки я з балкона дивлюся, то не особи завжди то толкають, збивають і прочі ерунда. Здається, ні. От де великий рух. Там, так, тому що круг дає гарну розв'язку. А по цих, наприклад, я живу, в мене від Духновича і Стуса перехресток. Мені здається, там не потрібно, там є важкий перехресток. Не всяде. На вулиці Берівській взагалі не потрібно, там дуже вузька дорога. На вулиці, це яка в нас вулиця, тут Валенберга теж не потрібно. Мені здається, тут на Духновича. Там трошки складновато зранку. Не лише водіїв обурюють нововведення у місті. Пішоходи також висловлюють своє невдоволення. Ще від початку встановлення кілець жителі міста почали відкрито демонструвати погане сприйняття. Окрім кілець у центрі міста встановили і місця для парковки таксистів, яка в свою чергу звузила вулицю. Незручні, тому що у нас дуже вузькі дороги. Там лише можна класти розв'язки, де є дуже широкі дороги, тому що машини не можуть це кругове зробити. Загалом експеримент затягнувся. З яких причин – невідомо. Що ж він показав людям? Кільце – це добре чи ні? Будуть розв'язки постійними чи ні – невідомо. Цікаво, якщо ж кільця все-таки встановлять, то коли їх робитимуть? Чи все ж залишать у такому вигляді? Як бачимо, 3 місяців не вистачає, аби прийняти таке складне рішення. Ми намагалися зв'язатися із управлінням міського господарства Мукачева та отримати чітку відповідь на запитання, чому кільця поки що в експериментальному вигляді і чи будуть вони постійними. Проте так її і не отримали.